Коли ми були там на ліквідації, все нормально. Всі спасали Україну, спасали Європу, спасали все. Ми не думали про то в той час. Взагалі не думали. Ми працювали, я прийшов, працював. А що буде далі, я не знав. Я бачив, як мої з мого, будемо так говорити, з моєї бригади цей 30 чоловік ту ніч були, працювали, 17 в могилі. Ті, що вижили, вже з 10-ї ранку у пенсійному фонді. Будуть тут аж до вечора, як і попереднього дня. Ще з 93-го року постраждалі після аварії на ЧАЕС мали б отримувати підвищені пенсії у 6, 8, а то й 10 разів, залежно від інвалідної групи. Ніхто з них таких грошей не отримував до останніх років. У судових процесах я як ліквідатор знаходжусь з 2007 року. З 2007 року розглядаються мої судові засідання проходять по пенсії. Їх пройшло за той час 18 засідань районних, апеляційних, касаційних, вищого адміністративного суду і так далі. І це просто дивно. Прийшов, причому всі рішення судів виносяться на користь чорнобильців. Но пенсійний фонд категорично відмовляється виплачувати ці пенсії. Чорнобильці і нині чекали на відповідь керівника пенсійного фонду. Чоловік пані Світлани прийти не зміг. Після Чорнобиля мав вже 16 операцій, а отримує пенсію понад 1500 гривень. Дихає він, туманна дирка для дихання, сюди зонд, а тут нічого вже немає. Там немає ні щелепи, ні язика, нічого, розумієте? Я хожу, вибиваю ті копійки, бо маю повну боргів. Остров Ухід вже почав гнити, перегниє і все. Я тих нещасних копійок не можу отримати. За своєю пенсією прийшла і пані Марія. Тоді, як зірвався Чорнобиль, я житель народич. Я жила на центральній вулиці. Починаючи з 9-ї вечора до 4-ї ранку, в нас гули вулиці. Везли все і з Чорнобиля, і в Чорнобиль. Ми стояли на обслуговуючій сфері, ми обслуговували всіх, які приїжджали до нас. Ми прожили там 5 років. Хто ми сьогодні? Хто ми сьогодні? Питаємо ми влади. Жінка не бачить іншого виходу. З безвиході тільки на Київ. І поїдуть під Верховну Раду, доб'ються до Верховної Ради і в Верховній Раді себе поспалюють. Хай знають, хай всій світ знає. Як знущаються над людьми? Нічого втішного їм не обіцяють і зараз, після перемовин з керівником пенсійного фонду. Нам взагалі сказали, ніяких надбавок не буде, і ніхто не думає навіть про нас, навіть не думають. І говорити про нас ніхто не думає, і говорити. Сказали конкретно, збирайтесь, хочете судитися, хочете далі продовжувати, йдіть в прокуратуру. Тут ніхто з вами говорити не буде. Журналістам натомість кажуть, з чорнобильцями поводяться законно. Ми не говоримо зараз про суди, бо я вам чітко сказав одну відповідь. Іншої у вас не буде. Є закон про державний бюджет, є податковий кодекс, яким регламентуються всі умови і всі виплати, які на території України. Іншого платитися не буде. Все, дякую. Якщо чорнобильці будуть голодувати, яка ваша буде реакція? Я не знаю нічого цього питання. Питайте їх. Прошу. Чорнобильці ж перекривають керівникові дорогу. Чорнобильці налаштовані вимагати своїх пенсій до останнього. Готові навіть голодувати, адже суди задовольнили їхні позови. Наразі чекають звісток від чорнобильців з Харкова, Полтави та Києва. Ірина Кондратюк, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.